Володимир Путін особисто контролює дислокацію російських військ на українському кордоні. Таку заяву зробив міністр оборони Великої Британії Філіп Гемонд під час зустрічі з головою оборонного відомства США Чаком Хейглом. Очільник Пентагону зазначив, попри запевнення Кремля, що Росія не претендує на інші українські землі, Росія продовжує зосереджувати сили на кордоні з Україною. Канал CNN з посиланням на власні джерела в американській розвідці стверджує, вторгнення російських військ в Україну може початися в будь-який момент. За даними секретної доповіді, Росія зосередила на своєму західному кордоні понад 30 тисяч військових. Наступ може відбутися у напрямку трьох українських міст – Донецька, Луганська і Харкова. Перегрупування військ поряд з Україною дуже схожі на маневри Російської Федерації перед початком війн у Чечні і Грузії, зазначають американські розвідники.